Всім привіт із Буковелю! З вами Бурячки-мандрівнички, і сьогодні ми покажемо вам новий огляд готелей. Цього разу всі готелі будуть зі спа. Ми детально покажемо і номер, і спа, і сніданок, і скажемо декілька слів про розташування. Давайте дивитись. Почнемо з готеля, в який ми хотіли потрапити найбільше. Це новий корпус С готеля Mountain Residence. Ми вже знімали старі корпуси в попередньому відео. Якщо не бачили, то подивіться. Ресепшн готеля тепер знаходиться в корпусі С. Щоб дістатися туди, треба проїхати трохи далі по дорозі в напрямку Яблуниці і повернути наліво біля вказівника. Ресепшн виглядає розкішно. Очікуючи в черзі на поселення, можна пригоститись водичкою у робота, який їздить сам по собі. Тут можна придбати квіти і навіть обміняти валюту. На першому поверсі готеля дуже багато цікавих зон. Неподалік від ресепшена є бар з великим сучасним каміном, який ввечері розпалюють. Попрацювати з ноутбуком можна біля бару, і ще є окрема більш тиха зона над ресепшеном. В готелі дуже красиво, хочеться гуляти і розглядати кожен куточок. Ще тут є магазини одягу і салон краси. Дуже велика двоповерхова дитяча кімната, можливо найбільша в Буковелі. Купа іграшок для дітей різного віку. А тепер давайте подивимось номер. Тут немає нічого особливо нового порівняно зі старим корпусом. Є невелика кухня, а з новинок з'явився маленький холодильник б'юті-бар, де можна придбати різні маски для обличчя. У номері велике зручне ліжко, стіл зі стільцями, телевізор, шафа та балкон з гарним краєвидом. Ванна кімната простора і світла, і також є халати для спа. Спа-зона тут дуже велика. Величезний красивий басейн зі струменами води, що стікають зверху. Навколо багато лежаків з чудовим видом на гори. Як і весь готель, спа супер естетичний. Вода в басейні тепла, але є один нюанс – глибина. Повноцінно плавати можна лише в невеликій глибшій частині, тоді як більша частина басейну по коліно або по пояс. Це ідеально для релаксу, але якщо ви шукаєте басейн саме для плавання, це не найкращий варіант. Далі проходимо через бар і опиняємося у відкритій частині спа. Тут гарячий басейн з неймовірними краєвидами. Глибший посередині і мілкіший по краях. Також є кілька маленьких гарячих ванн.
Всередині багато різних саун і зон релаксу. Всі вони дуже красиві і з класними краєвидами. Тут справді дуже приємно. В відгуках про готель ми бачили скарги на занадто велику кількість людей в спа, особливо на вихідних, що псує враження. Нам з цим пощастило, але враховуйте, що таке можливо. Поруч зі спа тренажерна зала, також з чудовим краєвидом. Більш за все мене вразив сніданок. Для тих, хто живе в корпусі С, він проходить в ресторані Le Grand. Такого вибору страв ми не бачили в інших готелях Буковелі. Тут є окремі куточки з кухнями різних регіонів. В азійському можна спробувати різні спрінг-роли, пад-тай, лосось. Поруч італійські пасти. В українському куточку частують різними варениками, дирунами, маринованими овочами і салом. В альпійському можна спробувати сирне фондю. Багато різних овочів і зелені. Можна зробити салат. Навіть бурячок є. Цілих 4 різновиди меду, один ще й в сотах. Солені пироги, бельгійські вафлі і всі можливі види яєчні. Величезний вибір хліба. Десертів теж чимало, за один раз це й не спробуєш. Ресторан дуже красивий, з великими панорамними вікнами і краєвидами на ліс. Декілька слів про паркінг. Він величезний, є окремі місця для людей з інвалідністю та електромобілів. В попередньому відео ми вже знімали огляд готелю Хвоя, і він нам дуже сподобався. І прямо навпроти нього є оновлений готель Тавель. Він тих самих власників, а ще тут вже декілька разів відпочивали наші друзі і були задоволені. Тож ми думаємо, що готель має бути гарний. Але давайте перевіримо. Машину можна залишити на критому паркінгу позаду готелю. Він просторий з окремими місцями для електромобілів. Готель відкрився зовсім нещодавно, тому інтер'єри тут дуже стильні та сучасні. На першому поверсі ми якраз застали різдвяну виставку майстерні художнього текстилю Косівського інституту декоративного мистецтва. Було справді цікаво подивитися. В ігровій кімнаті, окрім приставок, є настільний футбол і більярд. Хороший варіант, щоб провести час.
Біля ресепшена можна придбати сувеніри на пам'ять. В готелі Тавель працюють два ресторани – головний ресторан Корені та Траторія, де готують піцу в справжній дров'яній печі. Також тут є невелика тренажерна зала і величезний простір спокою. Для гостей безкоштовно проводять заняття з пілатесу та стретчингу. А ще це приємне місце, щоб просто розслабитись з книжкою, багато м'яких диванів і великі панорамні вікна. Номер не дуже великий, але функціональний. Одразу при вході є ванна кімната, вона дуже зручна. Є де залишити взуття, одяг, велика шафа. Є чайний куточок і холодильник. Такий симпатичний стол та стілець. Крісло. Воно, до речі, розкладається, тобто можна навіть полежати. Велике ліжко. І мені дуже подобається тут інтер'єр, він світлий і дуже стильний. Вікна, у нас навіть є балкончик. Можна подивитися, як падає сніг. Тепер давайте подивимось на спа-зону. При вході тут одразу видають рушники, а халати були в номері. Саме спа досить просторе. Є соляна кімната. Мені дуже сподобався її інтер'єр, особливо соляні кристали на стелі. Виглядає дуже атмосферно. З мінусів соляна кімната невелика і доволі вузька, а одна зі стін прозора, тож видно людей, які проходять повз. Також тут є кілька різних саун. Моє улюблене місце в спа – ось ця скляна чаша, яка нагадує супницю. Вода дуже тепла і можна вимкнути режим джакузі з бульбашками. Ми реально провели тут дуже багато часу. В спа є окремий дитячий басейн і великий загальний басейн. Температура води дуже комфортна. Також тут працює нічне спа з 9 вечора до півночі у форматі 16+, тому людей значно менше, ніж вдень. Нам це сподобалось, хоча музика була досить енергійна. Ми все ж більше любимо спокійну релакс-атмосферу. Поруч зі спа є величезна дитяча кімната. Сніданки проходять у ресторані Корені. Тут шведський стіл і справді великий вибір страв. Родзинка сніданків – невеликий тематичний столик, де щодня представляють кухню різних країн – України, Греції, Японії, Мексики, Китаю, Італії та Франції. А в дорогу нам подарували печиво. Якщо вам хочеться жити на більш тихій вулиці, але все ще бути неподалік від центра Буковеля, розгляньте готель Рестенський. Якщо ви катаєтесь, то жити в цьому готелі дуже зручно, тому що підйомник поруч і тут же можна взяти спорядження. Прямо поруч з готелем є поштомат Нової пошти та супермаркет. Дуже зручно. Критий паркінг у готелі великий і є зарядки для електромобілів.
Йдемо, заселимось і подивимось наш номер. В цей номер заходиш як у квартиру, він такий досить великий. Одразу при вході шафа, там всередині халати, рушники, капці і є кухня. Тут можна навіть готувати, тому що є плита, посуд і кавомашина. Зазвичай в готелях ми бачили кавомашини капсульні, але тут є зерна. Ванна кімната теж величезна. Поруч з ліжком велике вікно, і навпроти також є віконце, і там балкон з дуже гарним краєвидом. З балкона можна навіть побачити оленів у лісі. Тут ще є стіл, 2 стільці, телевізор. Інтер'єр простий, нейтральний, але мені подобається, що номер такий великий і зручний. А тепер подивимось спа. Тут дуже багато різних зон для відпочинку і релаксу. Наприклад, трав'яна кімната та кілька різних саун. Головний басейн досить великий, температура води комфортна. Джакузі мені сподобалося найбільше. Вони є як всередині, так і на вулиці. Зручно, що тут є шафки для цінних речей. Сніданки проходять в ресторані Форест. Ну і краєвиди на ліс тут дійсно неймовірні, особливо якщо сісти на диванчики вздовж панорамних вікон. Асортимент страв хороший, доволі великий вибір десертів. Поруч з рестораном окремий простір для дітей. А тепер давайте сходимо подивитися ближче на оленів, яких ми бачили з балкону. Від готелю повертаємо ліворуч, йдемо до кінця вулиці, переходимо міст і далі рухаємось вздовж сітки. Уважно дивіться крізь дерева і якщо пощастить, побачите оленів. Якщо ви колись заїжджали в Буковель з боку Яблуниці, то напевно бачили такий цікавий готель, який архітектурою нагадує гірські піки. Це готель Шпиці, і сьогодні ми сюди завітали. Це десь 10-15 хвилин машиною без пробок до Буковеля, тому, напевно, для катання на лижах це не дуже зручно. Але тут свої плюси, тут такий спокій, поруч всюди ліс,
цікаві види на гори. І поруч є де погуляти, є полонина перці, яка також дуже цікава. Парковка тут відкрита і можна зарядити електромобіль. В зоні лобі можна відвідати бар чи пограти в настільний футбол. Але більш за все мені сподобався камін. Взагалі дуже люблю посидіти біля каміна. Також тут є невелика бібліотека і колекція настільних ігор. Тож можна провести приємний час біля каміна. У нас двомісний номер і подивіться, який він просторий і світлий. Мені дуже подобається висока стеля і великі панорамні вікна. По наповненню тут все досить стандартне, велике двоспальне ліжко, зона, де можна випити чаю, міні-бар, шафа для речей, є стіл зі стільцем і цілих 2 балкони. З одного з них відкривається чудова панорама на гори. А з іншого балкона ми побачили овець. Такий особливий вайб, якого в Буковелі ви не знайдете. Ванна кімната схована за такою сувною дверкою. Виглядає стильно і є все необхідне. А ще в номері нас чекало печиво з передбаченням. Але й не без недоліків. Це 4-й поверх, ліфта тут немає, тому враховуйте це. А тепер давайте подивимось спа-зону. Тут є великий внутрішній басейн з комфортною температурою води. Всередині зона відпочинку, сауна на дровах і хамам. Можна приготувати чай з бубликами. Це дуже мило. На вулиці є теплі джакузі з гарним краєвидом. Дуже круто, що спа працює цілодобово, тож ви можете плавати навіть вночі. А ще мені дуже сподобалася тепла підлога біля внутрішнього басейну. Завдяки цьому вода на підлозі швидко висихає. В готелі є ресторан, де проходять сніданки. Вибір страв не дуже великий, але цілком достатній. Особливо нам запам'яталися свіжоспечені круасани. Окрім шведської лінії, ще можна замовити собі по одній страві по меню. Ми замовили авокадо-тост і сирники. Ця опція компенсує невеликий вибір страв на шведській лінії. Все було дуже смачно. А тепер повертаємось в Буковель, щоб подивитись ще один готель. Готель Дідух розташований на горі. Розраховуйте десь 10-15 хвилин пішки від першого паркінгу. Підйом досить крутий, тому якщо вам це незручно, варто розглянути інші готелі. Тут є критий паркінг, але в той день, коли ми були в готелі, він був зачинений через будівництво поруч. Тож ми залишили машину на вуличній парковці біля зарядок для електромобілів. Готель дуже стильний, з етномотивами та колосками в інтер'єрі. Дуже атмосферно.
У нас номер категорії Superior на першому поверсі без тераси. Він такий середнього розміру і в дизайні намагалися обіграти тему колосків, тому на стінах ось такі панелі декоративні. Цікаво виглядає. Тут є велике ліжко, великий телевізор і в кутку є отака цікава штука, яка не дуже зрозуміло навіщо, їх навіть дві по обидва боки кроваті. Якщо знаєте, то напишіть в коментарях, як нею користуватися. Біля входу є ще шафа, дуже зручно, що туди можна покласти навіть валізу. І тут стіл, де можна випити чай або каву, 2 стільці, це зручно, бо зазвичай в готелях один. І давайте подивимось ванну кімнату. Мені подобається дизайн, стильно виглядає і є все необхідне. На першому поверсі готелю знаходиться красивий ресторан Сажа, де можна пообідати або повечеряти. Сніданки входять у вартість і проходять в окремому залі ресторану. Тут інтер'єр трохи простіший, але з вікон відкривається гарний краєвид. Сніданки тут по меню, і кожен гість обирає один солоний сніданок і один солодкий. Чай або кава включені у вартість. Із солених сніданків я замовив омлет з ростбіфом та салатом. Було смачно. А Юля обрала авокадо-тост з лососем. Я люблю сніданки по меню більше, ніж шведську лінію, тому що зазвичай дуже гарна подача. Подивіться, які гарні сирники з мусом бузини та панкейки з соленою карамеллю та горіхами. Перевдягаємось в халати в номері і спускаємось в спа. В дизайні інтер'єру тут теж багато різних колосків. Є велика зона джакузі, душ вражень, хамам, парна та фінська сауна, з якої видно внутрішній басейн. Тут ще є басейн на вулиці, він з підігрівом, тому працює в зимовий час. Але до нього треба ще добігти по морозу й снігу через місток. Вода дуже комфортної температури і зручно, що рушник та халат можна залишити прямо поруч з басейном. Краєвиди тут просто чудові, але враження трохи псує будівництво готеля поруч. Із недоліків басейна він дуже близько до сусіднього готеля і не дуже огороджений. Трохи не вистачає приватності. Сподіваємось, відео вам сподобалось і було корисним. На каналі є ще одне відео з оглядом інших готелів в Буковелі. Якщо ще не бачили, то подивіться. Напишіть в коментарях, який готель сподобався вам найбільше. І не забувайте про лайки і підписку. До зустрічі на нашому каналі!